Напевно, в кожні часи господині цінували рецепти, які не вимагали великих витрат, але давали гарний результат. Такі рецепти передавалися з рук у руки, записувалися в зошити і залишалися улюбленими на багато років. Бо справжня кулінарна майстерність не завжди про дорогі продукти. Часто вона про вміння використати те, що є під рукою. Сьогодні приготуємо саме такий торт. Простий за складниками, доступний для будь-якого бюджету, але смачний, вологий і напрочуд красивий в розрізі. Рецепт, який вкотре доводить, іноді найкращі десерти народжуються з найпростіших речей. Якщо в коморі стояла баночка варення, вже можна було спекти щось особливе до чаю. Цей торт має незвичну, але популярну назву – трухлявий пень. Через свій пористий м'якуш він і справді нагадує старий лісовий пеньок. Але за зовнішньою простотою ховається дуже вдалий рецепт, бо коржі виходять пухкими, вологими і ароматними навіть без вершкового масла, а чи інших молочних продуктів. Сьогодні я використаю сливове варення, яке залишилося з минулого року. Воно є досить густим, я показала на відео консистенцію цього варення, бо від цього залежить і кількість борошна. Отож, до варення додаю соду. І починає відбуватися ось цей хімічний процес. Саме природна кислота ягід і фруктів дозволяла отримати пухке тісто навіть тоді, коли розпушувачів ще не було в продажу. Окремо збиваємо яйця з цукром до легкої світлої піни. 3-4 хвилини для цього буде достатньо. Назва «трухлявий пень» зустрічається в багатьох домашніх зошитах з рецептами. І хоча точного місця походження ніхто вже не назве, цей торт був поширений майже по всій Україні. В кожній родині його готували по-своєму. Хтось додавав горіхи, хтось родзинки, дехто випікав одразу кілька коржів. Але головна ідея завжди залишалася однаковою – зробити щось дуже смачне з найпростіших продуктів та навіть використати минулорічні солодкі запаси. До пінистого варення додаємо збиті яйця та олію. Гарненько все перемішуємо. Сьогодні ми використовуємо міксери, блендери, всякі інші гаджети, а колись бралася виделка і вручну, іноді за якоюсь цікавою, веселою розмовою збивалося все не гірше міксера. Для варення зі слив дуже пасують кориця та дрібка мускатного горіха. Вони не перебивають смак, а лише підкреслюють фруктові нотки та роблять аромат більш теплим, глибоким і насиченим. Борошно обов'язково потрібно просіяти. Я вказала 320 грамів борошна саме для густоти варення, яке я використовую. Якщо ж ваше варення рідкувате, подивитися по консистенції, можливо, прийдеться ще додати 20-30 грамів просіяного борошна додатково. Консистенцію тіста я вам показую, аби ви змогли орієнтуватися в майбутньому і для замішування свого тіста. Викладаємо все тісто в підготовлену форму. Я поклала папір для випічки лише на дно форми, а ось боки я так само, як і для бісквіту, не змащую. Тісто, коли буде випікатися, буде чіплятися за бік форми і хоча б старатися більш-менш рівномірно підніматися. Випікаємо 50 хвилин при температурі 170 градусів. Та будьте уважними, адже духовки у всіх різні. Випікаємо до сухої шпажки. Вийнявши корж з духовки, дайте йому 5-6 хвилин стабілізуватися, і лише тоді його можна вийняти з форми і перекласти на решітку. Мені вкотре впадає в вічі одна цікава річ. Найбільше теплих відгуків часто отримують не складні й дорогі рецепти, а саме такі прості, доступні, перевірені часом.
Пам'ятаєте, недавно ми разом готували пивники, печиво для якого теж потрібен був зовсім невеликий набір продуктів. І скільки ж було повідомлень від вас після виходу рецепту. Багато хто писав, що одразу впізнав смак дитинства, а дехто вперше відкрив для себе, наскільки вдалою може бути така проста випічка. І цей торт нагадує мені ту саму історію. Без дорогих інгредієнтів, без складних кремів, прикрас. Просто хороший, домашній рецепт, який працює вже багато років і не втрачає своєї привабливості. Мабуть, саме в цьому і є секрет таких страв. Вони доводять, що для справді смачного результату, не завжди потрібні великі витрати. Тож, готуємо крем. Крем я вибрала саме вологої консистенції, тобто сметанний домашній крем. За бажанням, зразу кажу, не обов'язково, за бажанням ви додаєте каву або розчинну, вона досить гарно при збиванні розчиняється, розводиться в сметані, або ж 1-2 ложки міцної густої завареної. А тепер той момент, який, на мою думку, і робить цей торт справжнім трухлявим пнем. Після випікання я зрізаю верхівку коржа, ту саму шапочку, яка піднялася в духовці. Вона нам ще знадобиться, ми подрібнемо її на крихту і відкладемо для оздоблення. Далі обов'язково просочуємо коржі. Не рясно, але достатньо, щоб вони увібрали вологу. Потім сметанний крем, який поступово проникає в усі пори коржа. І ось тут відбувається найцікавіше. Через кілька годин в холодильнику крихта ззовні, просочені коржі всередині та ніжний сметанний крем з'єднуються в одну структуру. Торт стає не просто м'яким, а трохи пухким, неймовірно пористим, ніби старий трухлявий пеньок в лісі. Окремо скажу про варіанти просочування. Це може бути це ж саме варення, на якому ви випікаєте, і 100 мл теплої води. Або ж 100 мл міцного чорного чаю і чайна ложка меду, або ж просто 100 мл кави, чайна ложка цукру і трохи розведено водою. І всі ці варіанти кожен раз роблять торт іншим на смак. А як ви, друзі, просочуєте свої коржі для десертів? Було б цікаво дізнатися ваші рецепти. Шапочку від коржа додатково підсушувати не потрібно, вона чудово подрібнюється в крихту руками. І крихта має бути от такою, яка дійсно схожа на кору старих дерев в лісі. Ви ж, правда, ви ж не уявляєте собі дерево з ідеально дрібною корою ззовні. А от саме таке, трошки більші, трошечки менші крихти. Подальший декор торта залежить вже від вашої фантазії та наявних додаткових складників під руками. Я взяла трішки зеленої крихти, яку завжди зберігаю в баночці після випічки десертів, горіхи і листочки м'яти. І ось він, мій пеньок. Зверху трохи декору із провареного цукру, молока та какао, і трухлявий пень готовий. Обов'язково маємо залишити його в спокої на кілька годин в холодильнику. За цей час крем, просочування та коржі стануть одним єдиним цілим. А ми чемно і слухняно в очікуванні шматочка отої смакоти ставимо чайник. Бо інколи для настрою потрібно зовсім небагато. Чашка гарячого чаю, щось смачне на тарілці та люди, з якими можна поділитися цим рецептом. А наш трухлявий пень добре настоявся, крем зробив свою справу, і тепер можна нарешті побачити його в розрізі. Подивіться, який він вологий, пухкий, пористий, насичений. Саме таким і має бути торт «Трухлявий пень». Здається, що тут набагато більше складних якихось інгредієнтів, аніж є насправді.
Безмежно вдячна, що сьогодні ви були зі мною на каналі Кухня як Релакс. Дякую за ваші перегляди, коментарі, добрі слова в підтримку каналу. Саме завдяки вам ця наша кулінарна спільнота живе, росте і надихає мене готувати та шукати нові, цікаві, прості, доступні рецепти. Окрема подяка нашим спонсорам каналу. Саме ваша підтримка допомагає розвивати кухню як релакс, знімати нові відео та зберігати рецепти, які варті того, щоб їх пам'ятали і готували далі. Якщо вам подобається те, що я роблю, і ви також хочете підтримати канал, можна натиснути кнопку «Спонсорувати» під відео та долучитися до нашої дружньої спільноти. А я бажаю вам миру, добра і смачних домашніх страв. До нових зустрічей на каналі Кухня як Релакс.